Вінницьке вище професійне училище Департаменту Державної служби охорони при МВС України пропонує підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів кваліфікований робітник за спеціальностями електромонтер охоронно-пожежної сигналізації, охоронник, охоронець, молодший спеціаліст, правоохоронна діяльність, технік електрозв'язку. Училище здійснює також підготовку водіїв транспортних засобів категорії Б, підготовку операторів комп'ютерного набору другої категорії. Учні та студенти училища проходять виробничу практику на базі УДСО при МВС України у Вінницькій області, Укртелекомі, банківських установах та інших охоронних компаніях міста Вінниці. Адреса приймальної комісії – місто Вінниця, вулиця Генерала Арабея, 11, зупинка трамвая 26 школа. Телефон 35 42 24, факс 66 20 80.